ефірі випуск новин про знакові події у студії. Інна Літовченко, мої вітання. Сьогодні 3 березня, третій день весни. Саме з ним пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як математик Олексій Погорєлов, письменники Наталена Королева та Антін Могильницький. Саме цього дня 1917 року в Києві постала Українська Центральна Рада, а 1918-го Радянська Росія визнала незалежність України. В календарі ООН сьогодні Всесвітній день письменника і Всесвітній день дикої природи, а в народному календарі – ярило. Ми вже повідомляли, що з 1 березня подорожчала електроенергія для населення. Відтепер вартість однієї кіловат-години коштуватиме вже не 46, а 57 копійок. Якщо спожито більше сотні кіловат-годин, кожна буде коштувати 99 копійок, а якщо більше 600 кіловат-годин, то ціна кожної – 1 гривня 56 копійок. І про інші небуденні події. Євросоюз продовжив санкції проти Януковича і 15 його поплічників. Світовий банк заявив, що в Україні треба підвищити пенсійний вік. У зв'язку з підвищенням в Україні акцизу на алкогольні напої мінімальна ціна пляшки горілки зросте до 70 гривень. Латвія відгородилася від Росії парканом заввишки майже 3 метри. На Нобелівську премію миру претендують понад 360 діячів, а 9 березня буде спостерігатися повне сонячне затемнення. Що можуть зробити в Києві на благо Житомирщини наші земляки, народні депутати України? Саме про це йшла мова на їх зустрічі з обласною громадською радою. Народні депутати України Павло Дзюблик, Володимир Арешонков, Болеслав Розенблат та Вадим Кривенко вперше в цьому році зустрілися з активом громадської ради та представниками інших громадських організацій. Коли буде такі от зустрічі конструктивні між владою і суспільством, тоді менше буде якраз приводів для того, щоб були мітинги, страйки. І взагалі, з урахуванням тої ситуації, яка склалася в країні, йде війна, знову ж таки, революція і кров. Це нікому не потрібно. Тому от комусь подобається чи не подобається. Але я сьогодні вдячний нашим депутатам Верховної Ради, які, може, і сміливо прийшли сюди. Да? Я думаю, що якраз цей показник того, що їм нема чого ховатися, да? А вони відкриті до суспільства і готові давати відповіді на ті запитання, які перед ними ставлять. Питань та пропозицій до народних обранців у присутніх було багато. Вони стосувалися комунальних тарифів, пенсійного забезпечення, медицини, це пошук нового приміщення для онколікарні, земельних відносин, захисту прав дітей, чорнобильців, лісової галузі, торфу та бурштиновидобування, встановлення пам'ятника Небесної Сотні. Обговорення проблем відбулося бурхливо з обох сторін. Ми повинні, наоборот, показати всьому міру і всім нашим хлопцям на себе в Україні, показати, що не взирає на те, що війна, не взирає на те, що які, блін, зараз іде побори і все остальне, ви навіть унічтожити цю корупцію, поставити людей в соціальних сферах, щоб ми були зажили саме кращою життю. І показати всьому міру, що не зря на все, ми стали українцями настоящими і нормально стали жити на цій землі. Дуже важливо те, що ми почули наших депутатів, побачили, які справи вони ведуть, вони почули нас, і ми одне одного знайшли. Тепер ми утворили вже поки що, ну, не будемо говорити, не дуже такі дієві робочі групи, але вже взавтра ми зустрінемось і ми вже почнемо реально працювати. Наскільки важливі такі зібрання для самих народних депутатів? Це дуже потрібна зустріч, тому що тут представники громадської організації з цієї області зібралися. Вони живуть на місцях, вони знають ці проблеми, які сьогодні хвилюють людей. І для нас, для Верховної Ради, ну, ми є представниками народу, тому для нас дуже важливо знати ті проблеми, які живуть. Тому що ті до нас звернення, вони не є тільки актуальними, вони не можуть обхватити всіх питань. А люди, які приїжджають сюди і обговорюють такі насущні, ви бачили гострі питання, це дуже важливо для нас. Ми повинні чути, ми повинні доносити і повинні вирішувати це питання. Це наш обов'язок. Я дуже вдячний за те, що була можливість сьогодні поспілкуватись. Єдине, коли говорили, що ми вас дуже рідко бачимо, це точно неправда, тому що ми готові, ми відкликаємося на любе запрошення. Але якщо я сьогодні, скажімо, був в Овруцькому районі на прийомі до обіду і приїхав сюди, я хочу конструктиву в роботі. Я хочу чути конкретні пропозиції, вироблення спільного плану дій з громадською радою, з громадськими організаціями. І ми готові
і працювати разом, і нести відповідальність тоді за ці речі. Я думаю, ми пройдемо оцей етап, якби, можливо, певної такої недовіри, да, от один до одного, і перейдемо в площину саме такої спокійної, конструктивної роботи. В кінці зустрічі голова громадської ради Володимир Стельмах та народні депутати підписали меморандум про співробітництво. І ще про мозаїку подій на Житомирщині стисло. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська подала до суду адміністративний позов, в якому вимагає визнати незаконними та недійсними зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо надання спеціальних дозволів на користування надрами. У Житомирському ліцеї номер 24 в учительки викрали 18 тисяч гривень. Завтра, 4 березня, телецентр запрошує на благодійний концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. Житомирщина готується відзначити чергові роки новини від дня народження Тараса Шевченка. А ми пропонуємо до вашої уваги наше експрес-опитування з нагоди Міжнародного жіночого дня. Такой праздник, который должен оценить труд женщины в воспитании детей, в организации семьи. Вот такое, чтобы женщина должна себя хоть раз в году почувствовать женщиной, что все для нее. Я вообще считаю, что 8 марта – это придуман коммерческий праздник. А вообще, если женщин любить, а женщины говорят, что это праздник их, то праздник должен быть любви 365 дней в году. А вот этот один, я его не признаю. Я свою жену люблю все 365 дней. А если мне дают всего лишь один день, второй день – день Валентина, я считаю, что это все ерунда. С детства 8 марта, с первого класса дарили открыточки. Всегда приятно было. И сейчас вспоминаю, что приятно. А какой другой? Ну, праздник мамы. Но для девочек это еще не праздник. А так, сразу так и не скажешь, надо думать. В первую очередь свято, звичайно. Думаешь, жінці щось треба купувати, вести. На роботі є жінки, треба теж поздравляти. Є нагода відсвяткувати якось. Накривається стіл обов'язково, обов'язково подарунок. Тільки 8 марта. Це буде найбільша глупость, якщо відмінять цей праздник. Чоловіки вітають жінок. Крім цього, повага цілий рік до жінки йде. Цілий рік. І не треба зациклювати тільки на одному вутному березі. Це треба подумати. Можливо, пошукати в українській традиції якийсь такий день, пов'язаний саме з жінкою, берегинею. Ми вітаємо завжди всіх жінок. Навіть жінки одне одну вітають обов'язково. Тобто я вітаю свою маму, мама вітає мене, я вітаю сестру, так само, ну, взаємні вітання. Ну і, звичайно ж, нас вітає батько, мій тато, завжди всіх жінок, які є в сім'ї. Я вважаю, важливо не сама дата, а те, що вкладають в неї люди. Може, день весни. 8 марта, повинно бути 8 марта. Нашу ювілейну франкіану вислові про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата народного художника Івана Труша. «Щира, ніколи не удавана скромність цього надзвичайного і найбільшого таланту серед нас». І народний календар. У минулі часи говорили, розпушилась верба, заміни має ходу до селянського двору. Цього дня наші пращури вшановували пташку-вівсянку або вісницю швидкого тепла славилась вона. А в селах жінки пекли вівсянички. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.